скоро, машини проїхати не можуть. І це дуже показово. Це безхозність. Безхозність. Тому що якщо ти відчуваєш, що ти господар, то ти робиш добро. А коли він ставить машину, я запитую, навіщо на дорозі. А він каже, мені ви всі до... І все. Тому ми збираємо людей-пасіонарів. Ми відкриємо асамблею пасіонарів. Тих людей, які не заради збирання коштів, а заради того, щоб виробити єдину стратегію збереження України, збереження її традиційної освіти, доступної медицини, збереження її балансу, навіть екологічного. Бо будуть нам зараз розповідати, що у нас дуже тут страшні зміни.